Всім привіт, друзі! Рад вас вітати. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні буде безумовно така. Ну і от, чесно кажучи, вже дуже іноді задовбує говорити тільки з приводу речей, які відбуваються прямо зараз, і коментувати ті речі, які от в ріал-тайм. І іноді хочеться поговорити, просто запросити людину і поговорити з нею про те, в чому вона фахівець. Але сьогодні у нас буде дуже цікава людина. Чому? Тому що, от я думаю, дуже багато з вас, друзі. А хто ще ні, то shame on you, зробіть це прямо зараз. Знають такий дуже крутий український, як на мій смак, то кращий український канал YouTube про історію, який називається «Історія без міфів». І всі знають його ведучого, пана Владлена Мараєва, відомого українського історика, він теж у нас був в цій студії. От. І всі думають, що це тільки він один це робить, і що він там главний. А це насправді не так, друзі. Він просто сидить в кадрі, а за всім цим стоїть, над цим нависає, хотів сказати, зловісна, не зловісна, а просто така велика, могутня фігура режисера, який це все робить, придумує, так би мовити, робить з цього картинку і ще й докладає до цього свій 20-річний досвід телережисера. Людина, яка перепрацювала на купі каналів українських, теж краще колись. Яка знає, як це все працює. І все це, друзі, Костянтин Анохін. Добрий день, пане Костянтине. Добрий день, пане Богдане. А хорошо, значить, зловісна фігура нависає над Владленом Мураєвим. Мені сподобалося. Хто ви? Я зловісний режисер. Так, такий сірий кардинал. Стівен Спілберг українського Ютубу. Неплохо, так, звучить? Ну, звучить неплохо, але я про себе не такої думки. А, кстати, Спілберг же на телеку ніколи не працював. Спілберг на телеку працював, починав на телеку працювати, так. Так, от. Може, але йому не сподобалося те, що американське телебачення так влаштовано, що він знімає і все. Далі його робота закінчується. Далі вже там працює продюсер і монтажер умовно. От, а йому хотілося відповідати за все. Тому він став кінорежисером. Я великий фанат його зразу першого ж фільму про гремлінів. По-моєму, я дивився, але малий був. Це хорошо, шпунти кака, да. Я завжди мріяв це саме зробити з деякими своїми режисерами на іншому телеканалі, де ти не працював свого часу. Типу зробити шпунти кака і кинуть чимось у відповідь. Ну ладно, це вже наша історія. Але таке, насправді, да, хочеться з паном Костянтином поговорити сьогодні про український Ютуб і про телебачення ми теж поговоримо, не сумнівайтеся. Але спочатку про Ютуб, бо це дуже цікаво, повторюсь, у пана Костянтина із Владленом є фантастична історія успіху, в тому сенсі, що це люди, які взагалі просто тупо з нуля. З дуже мінімальною кількістю ресурсів зробили один з найпопулярніших крутих українських каналів про історію, ну, який, на мій погляд, є просто взірцевим. І от розкажи, будь ласка, про те, як це все було, як ви це все почали робити, бо я не знаю, може там всі думають, що там досі є люди, які думають, що там YouTube-канал, це там, я не знаю, щоб у тебе там власник олігарх був, який там тобі дав мільйон баксів, там, це туди 20 помічниць, тут горка кокаїна, там всі діла. Як це насправді? От як робити? Якщо про гроші казати, я можу навіть сказати, скільки коштувала перша програма, вона коштувала нам 1400 гривень. Це була оренда студії, де ми писали, оренда камери, оренда мікрофону, оренда штативу. Бо власні, так би мовити, там інтелектуальні витрати ми не рахували. От тому, в принципі, ми так і зробили. А почалося це все. Треба сказати, що без Богдана швидше за все не було б історії без міфів. Да, ладно. От, бо з Богданом ми робили програму, яка називалася «Істфак», на Ісландії. Да. Потім туди прийшов як ведучий Владлен, який до цього був там. А експертом. Хто його туди запросив? Ну, я ж про то і кажу. От, і вже коли там на Ісландії були певні там переїзди, перетурбації, потім почався коронавірус. От, я вирішив, щоб не спробувати. Да? Да. От, тому я у Тані Микитенко, здається, дізнався телефон Владлена, бо його у мене не було. Я його набрав, запропонував, давай спробуємо. Бо планів таких там, що ми там одразу наберемо там кучу підписників, що нас подивляться всі, ну, такого не було. От ми, власне, у 20-му році, в квітні домовилися, Владлен написав сценарій, ми це все зняли. І 1 травня виклали перше відео, воно було, ну, це був карантин, коронавірус, і воно, власне, було про епідемії. Логічно. Да. Але ми собі такі там якихось цілей не ставили і думали так, якщо за місяць подивиться, там буде 1000 переглядів, це вже добре. Подивилися, ні, зараз там, я можу, ну, це треба телефон дістати і подивитися,
в статистику. Ну, так, там зараз вже нормально, ну, не 100 тисяч, але цифра така, приємна. А тоді, здається, за тиждень подивилися, 1000 переглядів було. Угу. Це, власне, круто. Про самий початок. Ну, отак, друзі, бачите, і що, нікакого там самого завалящого олігарха не було там? Не було, олігарх був, цей олігарх був я. Це були мої гроші, я вирішив так би мовити, ризикнути, але я ж кажу, 1400 гривень на перший випуск, це не дуже було великі гроші. Добре, ну, якщо можна, парочку так, ну, таких питань технологічних, як ви готуєте ваші випуски, тобто, як це відбувається? Ну, у нас є, скажімо так, три формати відео. В принципі, один, він складається, перший, він складається з двох, це відео, власне, яке робить Владлен. Uh-huh. Тобто він пише сценарій, він шукає матеріали, але це може бути як записна історія, яку яку він пише, ми знімаємо, потім монтуємо і там викладаємо. Там по середах з Владленом відео вийде о 20-й. Ми нещодавно так почали робити. І стріми. В цей же день, в середу, ми робимо періодично стріми. От, вони там більше часу забирають у Владлена на написання, на підготовку, але, звісно, що умовно монтаж, це відбувається все в прямому ефірі, ми сидимо в студії, у нас все там підготовлено, там якісь там картинки, фотографії, цитати там якихось діячів, це все вже зібрано, і ми одне за одним видаємо. І Владлен ще спілкується з глядачами в прямому ефірі. Це такий собі інтерактив. І другий формат — це 10 запитань історико, ми його назвали. Але там не завжди історики бувають. Бо там у нас був і Олег Сенцов, і покійний журналіст Саша Махов. Хто у нас ще був? Там багато там, було, хто, ну, там, да, там було багато людей і різні теми. От ми в цьому форматі періодично колаборуємо з іншими каналами. Типу, останнє у нас вийшло про Миколу Лисенка, композитора українського. Так, це робила Елла Євтушенка з Культуртригера. Угу. І її чоловік Богдан Олег Горобчук. Якщо я правильно... Правильно, Богдан Олег Горобчук. Да. І він у нас теж робив про Малевича. Цікаво. Слухай, скажи, будь ласка, такий момент, знову ж таки, ну от ти як людина з гігантським просто телевізійним досвідом, ми про це поговоримо ще, бо пан Костянтин попрацював, напевно, ну, дійсно, дуже довго це був найуспішніший останнім часом український канал «Україна», і в тебе дуже великий досвід вообще от будь-якого телебачення. І новинного, і там інформаційного, і там іншого якогось. Так от питання таке. Чим відрізняється, по-твоєму, Ютуб, от з точки зору підходу, від телебачення? Бо багато хто говорить, що Ютуб зараз і перетворюється, по суті, на нове телебачення. Ну, він перетворюється на нове телебачення в тому плані, що він потребує підходу такого комплексного і певної періодичності виходу відео. Власне, як на телеку. Є програма, от, і за цим виходить. Але треба розуміти, що Ютуб дає набагато більше можливостей і більше свободи, скажімо так. Бо ніхто не буде заперечуватися, що на Ютубі можна там матюкатися. Можна. Чого не можна? Ну, це роблять і навіть на телеку. А потім приходить Нацрада і робить цю бобо. Да. Але ти не обмежений там всякими там законами про ЗМІ там, і ще про щось. Ці ми там, ну, зараз їх нема, але ж вони раніше були, там комітети там суспільної моралі чи захисту моралі. Зараз такого нема. По-друге, на Ютубі можна, скажімо так, пощупати власного глядача, ну, дізнатися, провокативна хто заява. Ну, пахує. Я жартую, але харасментом, ну, падає одой. Ну, не знаю. У нас десь там 75-80% мужчин. Будь в тренді, пощупай глядача, да? Да. От. Але ми, ну, це ти краще знаєш буквально до глядача, хто тебе дивиться, на відміну від телебачення, якому, ну, рейтингам яких я
Ну, я не вірю і не довіряю. А на радіо, прикинь, як складно працювати? Я навіть не знаю, як на радіо це робити. На радіо в телефоні опитування. Досі міряться телефонні опитування. Да? Да. Ну, а як ти радіо? Ну, тобто, якщо не знаю, ладно... Який там радіометр, там, як от піпометр. Ну, а який радіометр може бути з радіо? От як ти це зможеш? Ну, фіг його знає. От, у кожної, це у кожної... Ти режисер, ти це маєш знати, не я. Це, знаєш, я 20 років це чув. Да, цікаво. Я просто чому питаю, дивись... Взагалі цікава твоя думка, якщо так трошечки піднятися на більш таку стратегічну висоту, знову ж таки, ти людина, от прям класичний приклад того, що ти от абсолютно телевізійна людина, яка зараз телека пішла, так, займаєшся одним з найуспішніших ютуб-проєктів в Україні, і при цьому чи не є це свідченням того, що телебачення помирає, тим більше ми ж бачимо, що які метаморфози відбулися, оцей єдиний телемарафон, який, в принципі, мені здається, вбив телебачення остаточно? Ну, я думаю, що це, може, якась там, знаєш, метафізика. Я думаю, що телебачення не помре, як не помер там театр, як не померла там... Цирк. Цирк вічний. Бо він завжди у нас відбувається, особливо в нашій країні. Це жарт, звісно, але я просто пригадую Леся Подерев'янського. Ну, його, на жаль, не можна. Сумне і сучасне, як там, сумне і водночас веселе кіно. Да. Це не Кустуріса і не Грінвей. Це засідання Верховної Ради. Кстати, ми її не бачимо. Нема засідань Верховної Ради, її їх не показують. У нас є канал Рада, який фінансується краще, ніж канал «Україна» в кращі часи. Ну, я жартую, може, не краще, але так, на рівні. Але от засідань воно не показує. А знаєш чому? От як ти думаєш, чому? От чому канал «Рада» не показує засідання Верховної Ради? Це, твої версії. Ну, типу, я не знаю, може, зараз це секретне якесь засідання? Бо тому що, от ти розумієш, якщо ти будеш в онлайні показувати засідання Ради, враг атакує. Зрозуміє, що, значить, Мар'яна Безугла, Коля Тищенка і інші генії людства сидять в залі і туди не пожаліє ядеркою шарахнуть, понімаєш? Це я зараз не сміюсь, я серйозно. От не показують, не можна, бо не можна народних депутатів ставити під загрозу. Так. От так. Ну ладно. Так от. Ну так, ми ж повертаємося. І вони, власне, там, вони не померли, вони там є, але, ну, на державні гроші. Мабуть, ну так, на державні гроші, але, мабуть, там у них якась там певна трансформація. Так само там кіно. Кіно, як, ну, ой, кіно всі казали, що ти маєш на увазі українське? Ну, зараз біль в тому, що... Чи ти маєш на увазі Оскар? Ну, Оскар — це само собою, хоча це теж, до речі, тема, поговоримо ще про це. Я маю на увазі, ні, ну, з кіно — це окрема тема, не просто грошей нема. Телебачення, ну, понятно, от Рінат Леонідович Ахметов вирішив, що, якби, я не буду на свої дії робити те, на що я не впливаю. Інші поки роблять, там, Пінчук, Порошенка викинули взагалі, там, і так далі. Мені там Фірташ, Льовочкін, так розумію, у них все хорошо з офісом президента, раз їх не викидають з цього. Я просто не можу зрозуміти, що далі буде з телебаченням. Раніше у нас телебачення було що? Це був фактично канал, який не приносив бабла, а власник – це був метод його політичного впливу, грубо кажучи. Зараз ця схема не буде працювати? Чи буде? Чи що? Ну, зараз ця схема трансформується, якщо ми маємо на увазі, ну, наскільки я знаю, а я ж вже там півроку, я не працюю на телебаченні. Тільки півроку? Ну, боже, думаю, в серпні минулого року. А. Ну, не працюю, фізично не працюю я вже рік, ну, там, з 24 лютого я не працюю. Але я там був співробітником України до тих пір, поки у серпні канал медіагрупа, здається, просто навіть все не припинила своє існування. Я отримав трудову книжку, я сфоткався з нею і сказав: на телек мене більше не кличте. От, а і що буде? От мені просто цікаво, тобто, ну, от, з точки зору трансформації телебачення. Тобто, якщо ми беремо американське телебачення, воно є суперкомерційно успішне. Ну, я думаю, якби не війна, ну, вторгнення, да, широкомасштабне, наші, можливо, б до цього йшли там певний час. Угу. От. До комерціалізації в хорошому сенсі, ну, слова, так? Ну, бо є там sales house, там ще щось, там, ну, вони там продають рекламу, власне, там певна частина грошей заробляється саме так. Ну, і це, в принципі, правильно. От. А зараз, ну, до речі, ті канали, які в марафоні, вони ж там роблять такі, умовно, сайт-канали, ну, сторонні, угу, які, ну, продовжують транслювати їх такий звичний контент. От. Але, ну, але основний канал, типу, приймає участь у марафоні.
Ну, я знаю, що CCTV така штука там. Може, вони запустилися. Але просто, розумієш, я не дивлюся телек. Ну, це да, так. Ти там працював. Я коли працював на телебаченні, я теж завжди. Ви дивитесь? Ні, я там працюю. Я так само. Ну, я і далі продовжую його успішно не дивитися. Просто мені дуже цікаво з точки зору, ну, дивись, раніше, понятно, у нас було олігархобачення, де там, типу, олігархи вкладали дуже великі гроші для того, щоб людей більше подивилося, де їм більше втюхнув те, що їм потрібно. Все логічно. Схема зрозуміла. І плюс, якщо є можливість реклама, там все чудово. Зараз виходить ситуація така, що, ну, понятно, під час війни, я так розумію, телемарафон буде існувати до останнього дня в такому вигляді, точно. Тобто Офіс Президента, як думаєш, не дозволить каналам піти в вільне плавання? Ну, не те, що там дозволить, не дозволить. Я думаю, що канали все одно там зберігають там певний вплив. Ну, хоча основна там політика... Вони ж це узгоджують? Так. Ну, узгоджують, звісно. Ну, значить, який же це вплив? От. Вони ж тебе не запросять там, от позовіть мені от этого в ефір. Такого ж не буде тепер. Ну, я не знаю. От чесно, я не знаю, навіть, ну, мені не дуже цікаво там сюди заглядати. Я тебе зрозумів. Я від цього там відмовився. Цього. Ну, ти вже, да, у тебе друга інша бізнес-схема. Так. Просто мені чому дуже цікаво це спитати, розумієш, от, грубо кажучи, люди ж є. Тобто люди ж нікуди не подівалися, тобто якийсь певний глядацький інтерес є. Грубо кажучи, от коли кажуть, от люди більше не дивляться телебачення. І я от хочу зрозуміти, дивіться, от були люди, які, наприклад, дивилися якісь там канали з тебе умовний, да, де там «Дорога, я вбиваю там дітей», або там, я не знаю, там, ну, там «Екстрасенси». Там дофіга всього. Вони ж нікуди не ділися, ці люди, правильно? Ні. Тобто навіть якщо, наприклад, вони цього не отримують на телебаченні, вони це будуть шукати в Ютубі, чи ні? Я думаю, так. Да. Ну, в принципі, це варіант. І, можливо, так і є, бо я точно знаю, що на Україні, наприклад, там програми, які виходили, там, типу ток-шоу, от було «Говорить Україна», угу, вона була дуже популярна в Ютубі. Там були мільйони переглядів реально. Угу. Тобто, ще раз ми приходимо до висновку, що Ютуб – це нове телебачення, чи все-таки Ютуб – це зовсім інша реальність якась? Ну, це інша реальність. Все-таки я думаю, інша, так, да? Це інша реальність, вона, ну, і здебільшого для інших людей. А якщо ми кажемо про телек, ну, в принципі, да, там, це кажуть, що там, от, глядач телебачення – це Антоніна. Ну, це один, ну, присутній, так вважає. Цю історію. Ну, звісно. Антоніни дуже ображаються. Да, ображають. Ну, типу, ну, я тоді поясню, що там, типу, там середній глядач телебачення – це жінка середнього віку, там, там умовно, без вищої освіти. Або з не дуже гарною освітою. От. Така собі там домогосподарка. Але це, ну, таке узагальнення. От. А на Ютубі, ну, я можу казати про свій канал, угу, і, ну, про наш канал. Так. У нас там 55 і вище – це мінімальний відсоток, як і людей там, від 13 до 18. Більша частина нашої аудиторії – це чоловіки. Так. 25-44 роки – це приблизно 60% глядачів. Тобто, які не дивилися телебачення? Ну, я думаю, що вони, в принципі, дивилися телебачення, але, ну, знову таки... А що, для них був якийсь контент на телебачення? А для них був якийсь контент на телебачення? Я не знаю, був для них контент чи ні, але я знаю, що вони нас дивляться. От. І щось я хотів сказати, і забув. Згадуй, згадуй, пане Костянтине. От. Зараз саме время умнічать. Да. І показувати, що насправді це не Владлен главний, а ти. Ні, ну, слухай. У нас обов'язки, ну, розподілені запросто. Владлен там визначає теми, пише. Ну, ми з ним спілкуємося про це. І коли... Це тепер я почав про свій YouTube розповідати. Угу. Коли мені не подобається тема, я її, ну, не стараюся, там, не намагаюся зарубати. Я прошу на неї глянути під іншим кутом і, ага, подати її трошки по-іншому. І тоді, в принципі, це працює. Цікаво. От, бо неможливо на Ютубі, ну, глядач трошки по-іншому це все дивиться і виглядає. Йому неможливо продати лекцію, знаєш, класичну лекцію, як там, ну, що, можна? В школі. Тімоті Снайдера ж дивляться. В університеті дивляться, але... З іншими цілями. Да, ну, да, з іншими цілями. Я маю на увазі, що якщо ти там
напишеш там назву відео, типу там, «Сталінградська битва» і все. Ну, угу, і... без заманухи. Да, без заманух. Треба заманухи. Тому ми і... Повний розрив этого самого, господи, як його, Паулюса. Да? Да, да, да. Але ти знаєш, я навіть не пам'ятаю, як ми її назвали з Ладленом. Хоча у нас тема про Сталінградську так назвали, битву. Ні, так і є, по-моєму, так і називається Сталінградська битва. Сталінградська битва. Я передивився недавно. Дальше, так, а далі ми щось там таке там продумали. Що-то було, да, хороше. Да, щось ми накрутили точно. От, у нас, в принципі, це такий, знаєш, стандарт у нас, ну, типу, там, заявити там, що це, а потім трошки змістити кудзору. Ваш маркетинг, я от ваша суперцільова аудиторія, просто знаєте, тобто мені заходить, як діти в школу. Зразу кажу, я ловлюся на все одразу. Я можу тільки радіти. Ні, та, ні, ну просто у вас дуже хороший контент, і просто мені дуже подобається подача Владлена. Якраз, до речі, з приводу лекцій. Мені якраз дуже подобається, що в Владлені відчувається, що він професійний історик, він якраз дуже добре вміє лекції читати. Мені це подобається, це розумієш? Плюс, це плюс. Плюс, ну, експертність Владлена, власне, це плюс, і ну, та штука, яка, мабуть, нас пушить. Безумовно. Тягу трошки вгору. Бо, в принципі, я допускаю, що людина може бути там не дотична до історичної науки, а просто цікавитися. Але тут має бути особистість, це перше. Те, наскільки класним спікером являється людина, наскільки він там харизматичний. Бо з приводу Владлена, ну, тут я, в принципі, можу сказати, що ну, коли ми починали, і там ну, багато хто казав, боже, як нудно, блін, капець, чувак нудний. А потім ті ж люди казали, що він мені не подобався. Але зараз дивлюся... В'їхав. Да, в'їхав. Ну, Владлен теж треба, він же теж і прогресує. Ні, він ну, от ми там познайомилися, це, мабуть, був там... 19-й рік. Ну, за цей час це ну, дуже великий... стрибок. Ну, він імпресаріо зараз, можна сказати. Продовжимо про YouTube, телебачення і от це от все в Україні. Ще одне питання, яке дуже цікаво було у тебе спитати. От дивись, з точки зору, ну, багато хто говорить, що YouTube, він кращий тим, що він чесніший. Тобто, ти маєш миттєвий, чіткий, зрозумілий фідбек, тобто реакцію на тебе, завдяки коментарям, завдяки чату, ну, якщо ти не стикуни, не закриваєш їх. От, ну, я, правда, наприклад, прихильник жорсткої модерації чату, жорсткої просто. Ми теж певну частину коментів модеруємо. Якщо людина дебіл, нахрена вона потрібна в коментарях? Ні, ну, ми банимо там, ну... Я просто, коли дивлюся ваше відео, я сижу, думаю, блін, ну чому ви його не баните? Ну, забаньте цього дебіла. В чаті? Я ж усе одним боком дивлюся. Треба бути розуміти, що я не завжди можу фізично модерувати чат. Так, ну, це ж важко. Якщо хлопці займаються ефіром, а мене нема в цей момент, я там, а Владлен? Може, Владлен в цей момент говорить. Пригадує те, що він написав і розповідає це. До речі, він задам страшне питання. Він же не читає з підказчика, він говорить вживу? Якщо ми говоримо про стріми, він говорить вживу. Угу. Якщо ми пишемо відео, ми ну, от перший раз купили місяці півтори тому софлер, але використала його перший раз от буквально цієї п'ятниці. Серйозно? Да. Два тижні тому. Прикольно. От, трошки набрехав. Ну, просто от я ж кажу, що по великому рахунку, чому... Так от, повертаючись до чесності, тобто, грубо кажучи, телебачення – це більше про все-таки більш пасивну аудиторію, яка сидить і дивляться, а YouTube про тих, хто хоче впливати, тим більше, наприклад, на вашому каналі люди у вас самі вибирають, там, ну, ваші патрони самі можуть вибирати теми. Так, і патрони, і от буквально місяць тому ми вирішили, що спонсори на YouTube, вони теж мають обирати теми. Тому ми робимо такий пул. З шести тем три віддаємо на патронів, три віддаємо для спонсорів на Ютубі. Але просто на Ютубі це не дуже, як, от мені не вистачає закріплених постів в спільноті. От, можу про це сказати, але ми на це ніяк не вплинемо. До речі, цікавий момент з приводу там спонсорів-патронів. Це просто, якщо хтось не розуміє, просто YouTube дає можливість спонсорувати YouTube-канал, а є ще там такий ресурс під назвою Patreon, де
Це не важливо, не тільки то будь-хто може завести там, грубо кажучи, сторінку підтримки самого себе, і той, хто хоче підписатися на сторінку і підтримує цей проект. Це може бути будь-що, не тільки Ютуб, ну, в тому числі. Так, там, в принципі, креатори, там фотографи, ілюстратори, там багато людей сидить, хто цим займається. Скажи, будь ласка, такий момент. От з точки зору мови, чи не було у вас колись, коли ви запускалися, бажаннячка російською мовою говорити, бо багато що тоді це ублюдочний аргумент. Ну так на русским же аудиторія більше, охвати, так, охвати. Російською мовою аудиторія більша, але тут треба зазначити, що я, людина, яка народилася і виросла в місті Донецьк, я сказав, що, ну, мій аргумент був такий: неможливо розповідати історію України з акцентом саме на українську історіографію російською мовою. Це, ну, для мене це тупо. Як казала Маргарита Сіменян, це така за дійсність. Да. Я не слідкую за творчістю цієї потвори. А я слідкую. Періодично бачу, її, але не слідкую. Бобриєтка. Я тобі скажу, я тільки тижні 3-4 тому дізнався, чому її називають бобриєткою. Тобі стало погано, скажи? Ну, та, стало, не, що стало погано, ну так, думаю, ну як можна до цього, ну в принципі, друзі, додуматися. Ця тварина жрала бобра, просто уявіть собі, хорошенького, красивого бобра, а оця потвора... З лучком, з морковочкою, ну вона так писала. Ой, ужасно, я ж дослідив. Ой, гадость яка. Ладно, добре, дуже цікаво, скажімо так, твої прогнози по українському Ютубу в плані трендів, тобто що взагалі цікавить українців? Насправді, я не знаю, що цікавить українців. Ей, камон. Я тобі скажу так. Ну, те, що логічно, що їх цікавить те, що популярне. От. Це залежить від купи факторів. Якщо канал досяг такої, там, знаєш, такого об'єму, обсягу, не знаю, коли Ютуб сам його просуває, да. Так, це класно. От. Але тут, в принципі, ну, є купа каналів. Ну, по-перше, у нас чогось не вистачає. Я от нещодавно казав про це, але це те, що не вистачає мені, як глядачу, а у мене є там свої певні там смаки. От. І мені не вистачає там, це називається, вибачте, це називається технопорн. От, але, ну, так воно і є. Мені не вистачає саме українських каналів з цієї тематики. Коли там вони є, але їх небагато. Я вважаю, що на, ну, там, в країні, де живе, ну, скажімо так, 40 мільйонів, чи скільки там, ну, давно ж не було опитувань, їх має бути багато, таких каналів. В принципі, будь-яких. І про історію, і про науку там якусь там, типу, не гуманітарні, а ці там математика, фізика, там, я не знаю, астрономія. Це якщо ми кажемо про канали освітні. А розважальних каналів, їх не так багато. Ну, зараз не до розваг, чуть-чуть. Так, навіть каналів, ну, до певного моменту у нас кіноглядачів було два штуки. Всі їх знали, всіх двох. Ну, їх зараз стає більше, але їх має бути ще більше. Ну, але чи аудиторії вистачить? Ну, я думаю, вистачить. Я думаю, вистачить. Просто треба, ну, там, у одного там були певні скандали, і він тому виріс. Ну, там, протистояння з плюсами було у Гік-Джорнала. Я вважаю, це, ну, це ненормальна поведінка у плюсів. Ну, звісно. Бо є, ну, на Ютубі є така штука, як... Контент-едит, що ти маєш на увазі? Ні. Добросовісне використання. А, да-да-да. Вибач, забув, як це перекласти українською. Ну, про там правильне використання, чи легальне використання. Да, я розумію, коли, ну, канал буде банити, ну, канал правовласник буде банити того, хто перезалив повністю ролик. Ні, ну, звичайно. Відео. Так. Це ненормально. А коли людина створює там умовно новий твір, там, да, новий відос, там, на основі тих, ну, використовуючи там якісь фрагменти, це абсолютно нормально. Так само ми не банимо людей, які використовують, навіть якщо там вони критикують. Хтось критикує? Ну, там не те, що критикують нас конкретно, але є такий російський історик,
Марк Салонін, чи як там його? Ну, Марк Салонін. Да, знаєш такий, такого? Конечно, знаю. От. І він на основі одного нашого відео там зробив, там у нього там чуть ли, ну, серіал там. Ну, два відео він точно зробив, але це був Іван Патриляк. Угу. Він розповідав там про Бандеру. Так. От. А, і Салоніна там, попередила на цій темі. Да, Салоніна поплавила на цій темі. Він там щось там... Ну, ну як і кожну там, русню, да. Русню ж має від типу, свого Бандера там... Інтриги, ну, як там оце було? Ну, скандали, інтриги, розслідування. Да, скандали, інтриги, не переключайтесь, з вами історія без міфів. Пока-пока. Да, да. І він там своє робив. І нам багато людей писало, ну, про це. Типу, чого ви там, ну, там, не багато. Не відповідаєте, так. Да. Чого ви не відповідаєте? По-перше, ми не маємо доводити власну історію якомусь чуваку, який приїхав з країни, яка з нами воює. Да, да, да. Ну, навіть два роки тому, коли не було там повномасштабного вторгнення, ну, це для мене, принаймні, для людини, яка фактично, ну, яку позбавили батьківщини, ну, да, малої. От, для мене це було дико. Ну, типу, що ми їм маємо щось доводити? Ну, а реперський діс, там Владлен виходить і говорить: «Ей, ти, самарський дурачок, да, ми, ну, порвем тебе, як грілку!» Від Самари родом. Ми не вважаємо, що, ну, ця дискусія, в принципі, доцільна. Ну, правильно. Якась там площадка, ще щось. Ні, ну, такого не буде. Але ми в той же час, ми ніяких санкцій проти нього не, ну, не робили. Ну, використав, окей. Що-то він ви... створив своє, окей. Що-то ви сильно демократичні, пане Костянтин. Ні, ми банимо і по правах банимо людей, які повністю перезаливають наші відоси. А таке є, так? Да? Таке періодично буває. За мудаки, вони не розуміють, як працює Ютуб? Ні, не розуміють. Тобто, що Ютуб, ну, вам прийшли? Я тобі скажу так, що, ну, я іноді я, ну, даю там. Там є просто, ну, можна написати листа їм, тому що ви там, а можна сразу забанити. Ну, через, да, хуй, да, хренаки. Просто раз я побачив прийде якогось чувака, який перезалив наше відео. Для я чого? Йому написав, я не знаю, навіщо вони це роблять. Ну-ну. Ну, можливо, хочуть там підписників, ще щось. Ну, але я вважаю так, якщо ти креатор, то креатив. От. Я використав там через Content ID історію, коли там, типу, тобі дають 7 днів на видалення матеріалів. Угу. Я думаю, ладно, 7 днів почекаємо. Просто там через буквально через пару хвилин там з'явилося ще друге і третє відео, здається. Ну, друге з точно вашого було каналу. З нашого каналу. Так. Ну, я не став терпіти. Ну, і ви забанили, ну, правильно. Ні, ну він отримав страйк, я не знаю, там залишився канал чи ні. Але... Ну, теж не ваш клопіт. Да. А от ще таке питання, дивись, мені от дуже цікаво зрозуміти з точки зору, ну от ви, наприклад, коли, ну, як ви вибираєте теми, понятно, у вас трошки такий специфічний контент, понятно, ви ж не прив'язані, грубо. Ні, ви теж, звісно, прив'язані в певному сенсі до дат. Ми, насправді, я казав Владлену, ну, ми так робимо, а зараз тим більше, що, знаєш, коли там, типу, от Сталінградська битва була 80 років. Ну, сам Бог вилів, так, да, так. Робити такі теми. Ну, тобто, ви, ні, понятно, ви до історичних дат прив'язані, ну, у кожного каналу є свої прив'язки. Ну, ми і до там сучасних подій теж підв'язуємося, а от минулого року це, в принципі, було там, ну, ми на цьому трошечки хайпували, скажімо так. От коли потопили Москву, ми зробили відос, як Росія там позбувалася свого флоту. Так, сподіваюся, у вас буде ще багато нагод про це зняти щось. Я теж сподіваюся. Як ти думаєш, от знову ж таки, чи є якась відповідальність у ютубера, бо в принципі, ну тепер, правда, згідно нового закону про медіа, хоча ютуб-канал це теж ж не медіа в прямому сенсі цього слова. Ну, нас ніхто не зобов'язував якось там реєструватися. Власне. От ви ж, в принципі, ну от багато хто каже, я нікому нічого не об'язаний, я роблю, що хочу, да, мені хочеться хайпувати, я хайпую. Ну, я вже мовчу про всяких хайпажорів, причому найчастіше це ж саме смішне, якраз такі тіліки в ютубі, які дозволяють собі таке викладати, там, сплошні хороші русські заголовки в стилі «Путін умер», там, ну, от це дрянь для клікбейту, да, це я, очевидно. Я зрозумів. Ні, ну, ми, в принципі, ми поважаємо свого підписника, глядача, бо не всі наші глядачі – наші підписники.
От, про що свідчить статистика. От. Але ми, в принципі, поважаємо. Ми робимо, ну, не те, що клікбейтні, але такі, що, ну, щоб цікаво там, заголовки, було, да, цікаві, щоб на них зреагували. Але, в принципі, такого, знаєш, відвертого... Не хотів використовувати це слово, ну, це але ти, якщо ти дозволиш, ну, ми такого собі не дозволяємо. Знаєш, як там... Бейший прильот, там тре-те-те, там, значить, Піантковський і його соски просвітили тему українського контрнаступлення. Опять какая-то там хороша русская свинья что-то гавкнула. Бачиш, який у мене своя інформаційна бульбашка, і от у мене такого немає. Проведи експеримент колись, от дивись, заходиш ти в ютубчик, розлогінься і зайди просто в ютуб. Я періодично це роблю, бо я забуваю пароль. Як? Бо я забуваю пароль. І як? Ні, я тобі скажу, він, мабуть, ну, є, як кажуть, що є там у кожного глядача там власна картка, його вподобання, ну, те, що він шукає. Да. Те, що телефон чує, бігдата каже, чує. Так працює. Чує. От, тому, ні, в принципі, мені пропонуються відоси, які, ну, швидше за все я подивлюся. До речі, от твоя думка. Українці досі дивляться російський ютуб? Тобто, да, чому? Що? Опять без Дудя? Не знаю, насправді. Ну, от я не можу сказати. Можливо, тому що деякого там контенту не вистачає. Як забити гвоздь в стіну? Навіть такого, щоб ти розумів. Але якщо ти хочеш, ти просто витрачаєш там на пару хвилин довше. Ну, але ж це людська лінь. І людська природа, що їм хочеться результату одразу. От. Ну і тим більше, що треба писати, блін, як ці, боже, запити українською, ну, мовою. Ну це да, з цього вже починається, друзі. Так. Слухай, а хто вас дивиться от в основному в плані, ну от як ти сказав, чоловіки там і так далі, а з якої країни? З якої місто? Десь 70 місто, зараз, до речі, не показує місто. До речі, так, да, вже ж не показує. Так, да, Україна тільки... десь 75%, Польща, Германія, Штати, Канада. Ну, це українці. Там і основ... там, ну, у нас було там десь в піку, мабуть, в минулого року, коли ми почали робити стріми, десь 6 там плюс-мінус відсотків росіян, але зараз їх все менше і менше, плюс-мінус 1-1,2%. Угу. Просто я чому питаю, мені от дуже цікаво зрозуміти, як би це пояснити? От знову ж таки, спробувати якось осягнути, от які, куди рухається український ютуб, як там люди себе поводять, тому що, судячи з усього, ютуб, ну, в принципі, в ютубі є майже всі вже. Тобто, сам по собі, тобто, більшість людей їм користуються, наприклад, да, вони там уже є фізично. Тобто, у них у кожного є або Google аккаунт, або YouTube аккаунт, це одне і те саме, по суті. Да? Да, да. І, відповідно, вони там є. І от мені дуже цікаво зрозуміти, знову ж таки, враховуючи, що все одно, да, на війні більш за все хайпанув, напевно, все-таки навіть не YouTube, а Telegram. На жаль, і не стільки саме... Знаєш, мене це, в принципі, минуло, Telegram. Я ним користуюся тільки виключно як месенджером. Я не підписаний ніяк. Я знаю, що вони є, і що там мені там розповідають, а той там написав то, а той виклав то. Там такий цілий світ, я тобі скажу. Я уникаю цього світу. Ну, цілком свідомо. От, тобто, грубо кажучи, ми можемо вже сказати, що все одно кожен українець в Ютубі є вже. Ну, я думаю, так. Да. Мені просто цікаво, от якісь певні паралелі, ну от найважливіше якісь, от, не знаю, ну якісь, може є якісь особливості сприйняття української аудиторії, як тобі здається. Чи, в принципі, ми нічим не відрізняємось в цьому сенсі там від поляків, німців, американців, я вже не кажу про русню. Знаєш, якби я там досліджував закордонний ютуб, я б, можливо, сказав би тобі там, ну, типу, там, чим ми відрізняємося. Я просто знаю, ну, так як я там глядачем ютубу є, ну, мабуть, ну, саме глядачем, а не просто там людина, яка там знає, що є ютуб і зайшов. Бо йому вже 17 років, а я точно там, мабуть, років 11-12 користуюся. Це дуже довго. Да, і я, в принципі, точно знаю, що воно відбувалося так. Український ютуб, він був, ну, в той час дуже-дуже маленький. Саме україномовний ютуб. Угу. Дофігіща каналів, які... Навіть у них там мільйони підписників, мільйонні перегляди, навіть мільярдні. Вони, багато з них з України.
Бо є канал, ну зараз там в Маріуполі, що там в Маріуполі залишилося, знаю, що був чувак з Маріуполя в Одесі. Ну там реально там, знаєш, я б сказав би, Одеська школа російськомовного Ютубу. От я знаю, що в Одесі чуваки, вони навіть новини робили про Ютуб. Угу. Ясно, що вони робили новини про російськомовний Ютуб. Боже, «Желейний медведь Валера», чувак з Києва. Угу. Ну, якщо ти знаєш, що це таке, да. Чувак з Києва. «Сливки шоу», чувак, здається, з Тернополя. Багато такого. При тому він досі робить відоси російською мовою. Досі. Я не знаю, наскільки треба бути нарваним, щоб досі це робити. Ну, або безпринципним, якийсь безпринципним. Може, безпринципним. Ну, я взагалі вважаю, що, от, знаєш, коли мені кажуть, що, типу, український Ютуб, як його монетизувати, я кажу, ребята, а чому польський Ютуб, де приблизно стільки ж людей живе? Прекрасно себе почуваю, у них все добре. В смислі, в якому сенсі ми монетизувати? Ну, що, типу, значить, от людей мало, от уж такий большой ринок російський. Ні, людей не мало. Ну, дивись, от, у нас 640 тисяч підписників. У нас ясно, що є певне ядро, яке подивиться будь-який відос. Угу. Плюс-мінус це ядро від 30 до 100 тисяч підписників. Угу. Але постійних глядачів у нас на каналі більше 1,5 мільйона. Угу. От. І, ну, і ясно, що, ну, типу, якщо б нас, кожен підписник, дивився там по одному разу в місяць, у нас би... Ну, все одно щось було да, б, так. Да. 640 тисяч переглядів було б. Але це не так. Ну, по-перше, да, по-перше, ми випускаємо там 1-2 відоси в тиждень. Угу. По-друге, у нас ну, YouTube пропонує нас переглядати людям, які там умовно там зацікавилися історичною темою, і або якщо їх там щось таке цікавило, вони дивляться це, і це там 1,5 мільйона. От. І ну, тим більше там у нас там ну, ми ж освітній канал там. Ну, як освітній? Ви освітньо-розважальний канал. Ну, освітньо-розважальний. Ну, ми проти там нудного. Так, ми робимо так, щоб це було цікаво дивитися. Звичайно. О, значить, розважальний нас, теж. Да, у нас там ну, останні півтора роки 4-7 мільйонів переглядів в місяць. Угу. От. Ці, якщо у нас все добре з відосами, вони монетизуються, ну, тобто там є, ну, ти ж знаєш, жовтий значок монетизації. Або тобі її, в принципі, не дають. У нас такого майже немає, за виключенням там приблизно 12 там відосів з 200 там з гаком з каналу, от, які там потрапили, ну, не під санкції, отримали рейтинг 18+. Ну, це, можна сказати, такі легкі санкції. Ну, так. І вони ці відео не заробляють. Але відоси, які отримали зелений значок монетизації, вони заробляють. От, раз ти вже сказав про це, то не можу тебе не спитати. Отже, яка є економіка YouTube-каналу? Тобто, там, я не пропоную тобі, це ваша комерційна таємниця, там, скільки ви заробляєте, скільки у вас спонсорів, це не тільки вам. До речі, кількість патронів і це можна кількість грошей, які приносять, це відкрита інформація. На Патреоні так, да. Ми не, її не приховували. Та ми ж вважаємо, що це, ну, це угу, не зовсім чесно. Ну, так, понятно. У нас 1050 приблизно патронів. Прикольно. І середня температура по палаті по українському Ютубу така, що кожен, ну, в середньому патрон донатить 5 баксів на місяць. Так, от я сам так. власне, так і є. Да. Ну, от, ну, і можна порахувати, скільки, ну, да, скільки грошей, ну, точніше, подивитися, угу, скільки грошей за вичетом там всіх комісій, банківських там все ну, такого. Ще зняти треба. Да, да. Нам платить чисто нам патріон. Платить глядач, от скажімо так. Ну, спонсорство ж теж глядач. Да, ну, спонсорство рахується трошки по-іншому, воно, в принципі, рахується як гроші, зароблені на Ютубі. Ну, так. Да. От, в принципі, співставні, трошки менше, але співставні з Патреоном угу, цифри. Тобто, грубо кажучи, ти можеш сказати, що, в принципі, якщо ти нормальний YouTube-канал, то ти цілком можеш себе і забезпечувати, навіть заробляти на свої якісь більш-менш нормальний прибуток. Ми втрьох заробляємо, ну, ми домовилися ще на березі, що ми там ділимо гроші порівну. Там ну, нас троє, ми просто домовилися, що третину ми донатимо на ЗСУ, ну, коли це все ну, зараз почалося, да. А все інше, ну,
треба ж там, знаєш, заплатити за оренду все одно. Ну, конечно, там да. То, сьо, там дизайнеру, там чуваку, який малює нам прев'юхи і все таке. От, що у нас там? Доходи, розходи, оце все. Ну, да, да, да. От, і це, в принципі, я зараз живу виключно з Ютубу. Так, щоб бачите, друзі, можна розпочати з тисячі гривень, а потім дійти до моменту, коли ти сам заробляєш свою творчість, і на тобою немає ніяких начальників, ніхто, окрім до тебе самого, твоєї чуйки творчої і того твоїх глядачів. Ну, глядачів. У нас саме так це і працює. Ну, це ж дуже круто. Це, напевно, цим відрізняється від телебачення, яке загрузло в форматах, там, якихось договорняках, політичних впливах. Виходить, що так? Ну, ми вільні в тому, що робити на власному каналі. Ну, це, окрім нас трьох, от мене, Владлена і Славка, угу. Ніхто більше не визначає. Що ви ніколи не погодитесь прорекламувати на каналі, навіть за дуже великі гроші? Ну, ми і зараз майже не рекламуємо, ну. Але всякі оці, от, знаєш, там, бетінгові, там, букмекери і все таке. А вони ж виходили на вас, я впевнений. Так. Да. Ну, то я не сумніваюся. Ну, так, це на нас вони правда. Виходили, вони виходили, всіх, да? Виходять на всіх, у кого є якась аудиторія. Да. Але ми, ну, ми поважаємо свою аудиторію і якесь там відверте... Ми не готові рекламувати. Це і про політиків? Ми, в принципі, не і політиків ми не будемо рекламувати, як ми не рекламуємо ютуб-канали. А алкоголь, наприклад? Якщо хороший віскі прийде, і Владлен буде сидіти... Як... Ну, я не хочу проводити цього російського товариша, він там буде починати... Оця тема гарно зайде під там пляшечку Глен там ту-ту-ту, а? Пане, ну, Костянтине. Ні, на нас виходили якісь чуваки, але ми тоді щось, ну, нам це не сподобалося. Але, в принципі, це хороша тема. А тютюн? Тютюн, знаєш, при тому, що я курю, я проти цього. Ага, нам писали виробники, от... Айкоси, шмайкоси, ті, да. Напевно, да. Ну, я хотів так зазначити, там, електронних цигарок. Так. Всі ж так розуміють, що да. Це таке. Ну, ні, ну їх там декілька видів. А, так, да, я просто їх не розбираюся, ну, сорі. Я просто знаю. Я просто сигари курю. Ну, правильно. Тому я нічого про них не знаю. Тому, ні, ми там, ну, ми дуже довго відмовляли на запити з приводу реклами. Угу. Бо ми вважали, що, ну, типу, наша ціна вища, чим вони можуть запропонувати. Бо коли я їм озвучую, ну, там, пишу відповідь, вони зливаються. Я зрозумів. Але це закінчилося. Друзі, отже, звертаюся зараз до алкоспонсорів. Ви зрозумієте, що цим людям треба не тільки гроші. Ви натурою, так сказати, продуктом. Тоді, може, ви прошепете стіну Костянтина Анохіна. Ми стільки не вип'ємо. От я ж пішов і кажу. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Костянтин Анохін, режисер, продюсер Костя, продюсер Константин, як відборози це називати. Ну, це тобі точно референс, знаєш. Золотає ціпура, зразу, терез починати з цього. І гайки, чому без гайк? От, ну, взагалі не робить, так не робить. Да. Костянтин Анохін, повторюсь, головний режисер каналу «Історія без міфів», одного з найкращих українських, в принципі, ютуб-каналів, і на мій смак найкращого українського каналу про історію. Підписуйтесь, якщо ви дійсно хочете знати історію без міфів. Дякую дуже за розмову, побачимось, почуємось.